сьогодні, 13 червня, відзначається 25-та річниця створення вибухотехнічної служби. За цей час служба пройшла нелегкий шлях від створення, становлення, перебудови неодноразової. І на теперішній час вибухотехнічний підрозділ Запорізької області є бойовим колективом, який спроможний виконувати всі поставлені перед ним завдання. В тому числі неодноразово залучався і залучається на постійній основі до виконання бойових завдань в зоні проведення операції об'єднаних сил. Хочу побажати всьому особовому складу вибухотехнічного підрозділу Запорізької області, перш за все, здоров'я, сімейного благополуччя, подальшого кар'єрного росту і вдосконалення своїх професійних знань і навичок. Не зупиняйтесь на досягненому.